Знаєте, я хочу вам сказати одну річ. Тобто, ті, хто справді стали в істину, ті, хто справді пізнали істину, ті, хто справді несуть істину і хочуть жити істиною, вони пізнають Христа. Вони пізнають те, що Христос хоче дати, що хоче сказати нам, що хоче передати нам. І це дуже добре. І такі люди, які роздумують над Словом, Дух Святий, що наповнює їх, і вони тоді водимі Духом Святим. Ми почали говорити про це, ми почали говорити про Духа Святого все більше і більше, щоб ви зрозуміли, без Духа Святого ніякого чуда не буде. Він приймає участь в чудесах, він приймає участь в ділі Божому. Іншого шляху немає. Люди не знають, що вони мають бути хрещені Духом Святим. Вони не знають, що вони храм Духа Святого. Вони багато чого не знають. Але мене тривожить тільки одне питання. Люди, які до нас дзвонять, наприклад, так, і кажуть: заочно помоліться за когось там, помоліться за мою маму, помоліться за мою внучку, помоліться за мого чоловіка. Яких... Це в більшості говориться про хворих людей. Або, наприклад, що хтось біснується, я перепрошую: якщо я не говорю з бісом, то з ким я буду говорити отут? Ви являєте, от сьогодні дзвони нам. Справді ми її дуже любимо, цю сестричку. Вона в іншому місті живе. Ми знаємо там сім'ю, яка страждає тим, що хлопець в якийсь час в нього щось знаходить, і він починає себе неадекватно вести, кричати там і хто знає чого. От вона дзвонить, ми їдемо, каже, помоліться за е, того хлопця. Він зараз біснується. Ну, три роки ми розмовляємо, ми... І зідзвонюємося час від часу. Вона отримувала зцілення. Були якісь поразки в тому, що ми молилися там з ними і щось не вийшло, Ну, тому що десь не була включена віра з якоїсь сторони. Я зараз не буду це розбирати слово, але вона не була включена. І от ці люди заставляють нас якимись заочними молитвами займатися, якими ніколи не займався Христос. Згадують про одного того, будемо казати, сотника, який підійшов за свого слугу. Ну, Ми розбирали це слово. Ну воно було раз. Всі інші рази, всі приходили до Христа. А ви впевнені, що ви попросите і ви маєте таку віру, як сотник, і ви маєте таку владу, як сотник мав над своїм слугою. Щоби по слову цьому було. Так, да, ми можемо послати слово. Ми посилали слово в Америку, і люди звільнялися. Ми посилали слово в інші, будемо казати, міста через телефон, що слово починало діяти. Чому? Дух Святий, Він як фільтр. Він не дасть, якщо ти не говориш по слову, він не дасть цьому слову дії, ходу, розумієте? Сили не буде, а без сили чого та молитва вартує? І оце моляться, моляться, давайте молитися за того, там дитина є. Та знаєте, скільки дітей? Навіть якщо імена всіх дітей ми будемо знати, ми за них будемо молити, стояти на колінах денно і нічно, зробимо нон-стоп, а нас вже є стільки, що ми можемо зробити нон-стоп місяць молитися. Та який місяць можемо взяти і рік молитися. Але толку не буде. Якесь випадкове зцілення, і то не по нашому, нашій молитві буде. І це дуже важливо. Тому оці дзвінки, а потім осудження, не хотіли помолитися. Я вам хочу сказати, ви себе судіть. Якщо ви такі віруючі, то моліться самі. Чого ви до нас дзвоните? Чого ви від нас хочете? Можливо, строго. Але ми не можемо переломати це, як говоримо, ласково раз, другий, десятий, двадцятий. Тому. І заочно я молитись ніколи не буду. Не вимагайте в мене цього, щоб ви не спіткалися об кого не об Михайла, а об Ісуса. Ісус сказав: Покладіть руки. Він сказав: Накажіть смаковниці. Ви розумієте, є закони духовні. Я говорю тут до вас, хто сидить, я думаю, що ви вже пропитані цим словом, будемо казати, ви живете цим словом, але щоб ви мали сміливість теж це говорити. Бо люди просять, плачевно просять, а я знаю, що ця молитва нічого не дасть. Лише люди скажуть, о, молився і нічого. Якщо є віра на це, то взагалі-то мене не треба. Ти зціляєшся, тому що в тебе є віра. В що? В завершений факт. То, що Христос взяв наші хвороби і немочі і вже поніс. Ті, хто моляться за зцілення, вони повинні оцю істину настільки прийняти, що Христос вже здійснив, що це все здійснене. А ти зараз приймаєш участь для того, щоб запалити віру, щоб сказали, і люди бачили тебе і казали: якщо ми підемо туди, там є Бог. Там Бог діє. Бог діє через ту людину через ту, через ту. А я вам хочу сказати, ви всі маєте однакову владу і силу, дану Богом, ті, хто прийняли Ісуса Христа, ті, хто хрестились Духом Святим, ви маєте однакову силу. Знаєте кого? Самого Бога? І це духовне, це не фізичне. В мене немає фізичної сили, щоб якогось штангіста підняти. Чи підняти якусь вагу над природою. Але і це може бути, коли потрібно буде, і коли це в волі Божій, то і це ми зробимо. Я знаю одне: будемо робити, як Христос робив, будемо жити, як Христос. Це роздуми над Словом будуть в нас. Дух Святий тоді що? Він проростить це слово в нас. І воно тоді буде так само. Я ж не думаю, що ви, коли кипіток, да? от кипить вода, ви підійшли і зразу випили, правда, не треба пити? Але я вам хочу сказати, я на себе якимось чином баняк з какао кипятка перелив колись. Бо я хотів какао, я був малий, мені не давали, мама тільки зняла з вогню. Я виліз на табуретку і мається, перехилив цей баняк. І от в мене вулдир був такий, як я. Ну, тоді я маленький був, тому волдир був менший. Але воно було саме так. І ну, після того ви мене пішлі до баняка. І отак от люди в нас, якщо деколи ти не опечешся, деколи тебе вже, так будемо казати, не вдариться хвороба, не вдариться неміч. Але якщо ти довіришся, Богу ти ніколи не перевернеш на себе баняк. Чому? Ти не будеш? Скажу, ну, я ж говорю розумний. Ну ти розумний в Ісусі Христі. Ісус Христос взагалі каже, будьте як діти. Ви подивіться, як діти в кощею безсмертного вірять. Або в цю спящу красавицю, або в Буратино. Або ще там, тобто їм казочки читаєш, тобто в нас закладена віра. Але щоб віра стала Божою, нам треба прийняти Ісуса Христа. І коли віра в тебе стає Божа, ти читаєш Євангелію, отак ми маємо вірити. Ну я вам хочу сказати: важко повірити, коли ти пройшов болотами, коли ти пройшов релігію, коли ти тебе напічкували тим, що е, Дух Святий колись діяв, зараз він не діє. Це колись молились на мовах, зараз не моляться. І це говорять ті, хто одні з найкраще знають Євангелію. Я вже не кажу про тих деномінаційних, які просто сидять і приходять в храм, вистояли, ноги болять, холодно в ноги, тому що підлога не. Вріє зимою досить складно, але в нас ще більш не менш погода, але є ж погоди гірші. А люди не хочуть в великих кожухах ходити і в валянках. Хочуть на підборах, розумієте, щоб каблук був високий, значить, чуть не на пальчиках, як в пуантах стоять. А потім кажуть, ледве вистояла. То що ти можеш знати, як ти ледве стоїла? І справді воно так ніби сміємося з того. І в той же час тому участь маса людей приймає. Маса. І я там був, і я там мерз. Я собі купив такі черевики. Такі, Знаєте, от така підошва. Але я купив собі її на Майдан, цю підошву на перший. Я там. Підтримував це все, там був ну, практично весь майдан. Але не за це говориться, а про те, що, ну, звичайно, ми комфортні місця маємо, але ми сьогодні будемо говорити, піднімайтеся з комфортного місця. Вставайте, люди чекають. Люди чекають не вас, а люди чекають Христа. Щоб ви зрозуміли, якщо ви зрозумієте, що люди чекають вас, нічого не вийде. Люди чекають Христа, Христа розп'ятого, вони чекають, хто їм розкаже істину, хто розкаже правду в такій легкості, знаєте, в простоті. От так як ми сидимо інколи за столом і сміємося з родиною, тому що всі прийшли, ніхто нікому нічого не треба, ми прийшли когось привітати. Отак От само і ви, коли сидите, то ви вітаєте людей, ким? Ісусом Христом, Христом розп'ятим. У вас йде легко мова, у вас є свідоцтва, не двадцятирічної давності. а сьогоднішній. Я хочу, щоб ми сьогодні поговорили про це. Ми хочу, щоб поговорили про те, що, Я думаю, ви почуєте сьогодні те, чому на сьогоднішній день ми стільки говоримо. Я кажу тільки зараз про нас. Ми стільки говоримо до людей, відео розповсюджуємо, тобто розкидаємо по Фейсбуку, в Ютубі є християнські зустрічі, де кожного разу люди чують Йоанна, 3:3. Можливо, комусь щось надоїло, але це основа з основ. Чуєте? Християнство. Ісус Христос каже, якщо не народитись з Гори Царства Божого не побачите. Чому не приймає церква? Я хочу, щоб ми сьогодні подумали, пороздумували над цим і послухали. Чому церква не приймає Духа Святого, який зараз тут на землі і посланий як утішитель? Чому церква не приймає істини Слова Божого, а видумує свої якісь видумки? Кому це вигідно? Який страх тримає, чуєте, священнослужителів сьогодні, щоб вони прийняли істину? Ми повинні знати це. Ми повинні чути. І ми повинні знати і вірити в те, що церква любої деномінації почує ці слова. Ми не хочемо нічого поганого для них. Зовсім ми не вимагаємо від них нічого, ні приміщень, ні грошей, ні поваги. Ми лише хочемо, щоб вони істину прийняли, і люди спасалися. До да мене більше нічого не цікавить. Мене цікавить, чи ти спасений. Чи твої друзі спасені, чи твоя родина спасена, чи моя родина спасена, чи моя сім'я спасена. Мене це цікавить, тому що ради цього прийшов Ісус Христос на цю землю грішну. Ради цього Він віддав своє життя. І якщо ми цього не приймемо і не понесемо, то хто розкаже їм? Хто їм розкаже цю істину? Якщо ми будемо сидіти? Я благословляю вас. І я дякую Господь за ці слова, бо вірю, що це відповідь на молитви. На молитви кожного чуєте, і на молитви багатьох людей, мільйонів людей, які сьогодні моляться за своїх дітей, які моляться за своїх синів, дочок, за батьків, за, за внуків. Є молитовники, які простоють на колінах і просять Бога спасіння для них. Це відповідь. Сьогодні те, що я сказав, якщо ви думаєте, я просто говорю, забудьте за це. Забудьте за це. Я не хочу просто говорити. Я хочу лише людям сказати. Лишень одне. Прийміть Ісуса, не сперечайтесь Словом Його. Відкиньте всякі лжевчення, вони тільки зв'язують вас. Почніть читати Євангелію. Зануртеся в Євангелію. Ви подивіться, як той скопець їхав з Филипом. Филип, вірніше, сів до Скопця. Господи, і він сказав: мені нема кому розтлумачити слово. Найдіть з ким читати Євангелію. І я вас просто запрошую, всі, хто почує це, з березня місяця кожну суботу, в 10-й годині, буде читання Євангелії і роздумування над Євангелією. Всього-навсього одна година, але я вірю, що вона зробить прорив в твоєму житті. Вона дасть хід твоєму життю духовному, і ти пізнаєш Христа. І ніхто не піде вже іншим. Вірніше, ніхто не піде таким, як він прийшов. Ти підеш іншим, ти підеш з Ісусом, ти підеш з істиною, щоб прославити Його в серці своєму, яке буде відкрите тільки для нього і тільки во славу Його. І хай буде так. Я прошу тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Якщо хтось. Думає, що я просто говорю, хай буде так. Ні, це бажання мого серця. А я вірю, що він сказав, я виконую бажання твого серця. Але знаєте, чому це бажання мого серця, бо Христос в мені, а це бажання Його серця. І воно передалося мені. І нехай це бажання передасться кожному з вас. Хто б з вами не заговорив, говоріть про Христа. Хто б з вами не заговорив, кличте їх. Не просто говоріть, а кличте до Христа, просіть їх примиритися з Богом. Ви знаєте, сама велика брехня, зараз, з якою я почав зустрічатися, багато є добрих сердець, справді, по-людськи, добрих. Та й не можна сказати, що вони такі, знаєте, вони не противники Бога, вони навпаки, вони настільки люблять Бога, що кажуть, я не хочу Його підвести. Кажу, як підвести? Ну, я випиваю деколи матюкаюся, деколи ще якісь речі роблю неправильні. Каже, і на мене кажуть, ніби нормально, а потім зустрінусь з кимось, сяду і отак живу. Каже, я боюся, я зараз прикличу ім'я Господнє, а потім я його підведу. Ви розумієте, здавалося, наскільки чистий чоловік своєю совістю. І наскільки далекий, і наскільки він в темряві, в обмані сидить. Ти ніколи сам не зможеш вийти з темряви. Ти ніколи не зможеш навіть кроку зробити з темряви, поки вона в тобі гортає тебе. Ну з Ісусом Він є світлом. Тільки так можна перемогти твою залежність і оці твої великі бажання серця не підвести Бога. Як мало справжніх християн, які бояться підвести Бога. Вони виконують різні ритуали. Але щоб задуматися, чи ти тим ритуалом справді не відвертаєшся від Христа, чи ти цими ритуалами не відвертаєш інших від Христа, ведучи їх куди? На погибель. Якби ми побачили духовний світ і побачили ту яму, куди сьогодні оцих маса людей, які сьогодні живуть парадом. Які живуть сьогодні, підскакуючи і співаючи, о, горілка біла-біла, я би тебе ложком їла. Вони співають різні пісні, вони сміються один над одним. Говорячи, хто родився в квітні, ставай наливай, дойшовши до 12 місяців до кінця, вони гублять розум. Скандали, ненависть, розлучення, діти-сироти, молоді смерті, все це приходить зі світу. Світ несе смерть у всьому. Світ несе поразки у всьому. Тому Ісус пропонує. Він не наказує, Він пропонує виберіть життя. Для когось це можливо незрозуміло, і ти звик чути Євхаристія причастіє, але Ісус Христос не вживав ці слова. Чиє Слово має силу Господа нашого Ісуса Христа? Чиє Слово має силу Слово Боже. Чиє Слово може вирішити будь-яку проблему? По Слову вашому буде. Чи є слово післане? В життя людини може дати життя чи смерть. В чиїх устах життя і смерть в Твоїх. Яке слово ти пішлеш? Від змії ядом, яке бризне, брехнею, обманом, чи пішле слово життя? Ось слово життя. Кров Ісуса Христа і тіло Христа. Він віддає це за кожного з нас. Він віддається за кожного, чуєте? Навіть за того самого останнього сьогодні, можливо, грішного чоловіка, якого ви рахуєте, от Він найгрішний. Він самий винний в, вашому, в ваших поразках, в вашому житті, що вам нічого не вдається. Тут прощення. Тут прощення. І тут любов. Любов Господа нашого. Любов Отця Небесного. Він сказав Ісус Христос. Він не сказав, робіть Євхаристію чи причасті. Він сказав, робіть це на спомен про Мою смерть. Мені хочеться, щоб люди прийняли, щоб не нервувалися. А чого вся церква говорить Євхаристія, вся церква говорить причасті? Я вам хочу сказати: а Христос каже, робіть це на спомен про мою смерть. То чиє те слово приймеш? Для чого тобі цінові слова, які нічого не дають в твоєму житті? За що ти борешся? Скажи! От скажи, за що борешся? Люди часто кажуть: якщо я не скажу матом, то мене не чують. Який жах? Що люди приймають? Коли він говорить ці слова, щоб його почули, він що робить? Проклинає. Я вам хочу сказати, якщо ви думаєте, що проклинає тільки того, до кого говорить, він проклинає себе. Слово діє. Обоюдно, але якщо стоїть Божий чоловік, якщо стоїть той, хто справді в тілі Христовому, де голова Христос, прокляття не діють. Щоб ви не боялися, але ви завжди маєте бути одягнуті в зброю, яку Божу. І ми вчимо і говоримо про це. Це спомин про смерть Господа, тому що Христос сказав, одягніться в повну зброю. Я готовий ще раз і ще раз повторювати. Люди не знають навіть, що це таке. Ви часто йдете на зустрічі, не одягнувши зброю на себе, і йдете звітом і кажете, я там був, мене аж голова болить. Це як Христос де був поміж грішниками Його голова боліла? То в тобі Христос. Чи ти вже щось собі інше надумав? І я тобі хочу сказати, які помисли твої, такий стаєш і ти. Якщо ти більше думаєш про те, що Бог мені не дав, я молюся, і я знов не отримав. І ти починаєш що? Віддалятися від Бога, наближаючись до світу. А вон вони, вони і не моляться, а як живуть? Подивіться, і ти ще ближче приходиш до світу, а потім удар. І ти не знаєш, як? Ще вчора я говорив, Господи, слава тобі, а сьогодні я вже чуть не кляну Бога. Сатана, він дуже швидкий. Але якщо в тобі світло, почни думати. Ось твоє спасіння. Якщо ти. Якщо тебе починає зв'язувати темрява, ось світло! Ось кров Господа мого Ісуса Христа! Ось кров Господа Твого Ісуса Христа! Яка темрява може бути? Ви хочете здумати, що до мене не підбирається темрява? Підбирається. Підбирається, коли я тільки відволікаюсь в сторону, хоч на мить. Тому що? Я вертаюся назад. Я... Де мене? А от він. Аллилуйя! Слава Господу! Він коло мене. Чому Дух Святий біля мене цю всю зброю носить? Він допомагає весь час, він ходить за мною, щоб я часом не впав, і Він тримає мене в своїх руках. Бог посилає Духа Святого. Що? Щоб ми правильно це робили. Бог не хоче Євхаристів, Він не хоче ваших сповідів двох-трьох гріхів. Він. Він знає їх, він знає їх краще, він знає мотивацію, чому ви це зробили, і він знає, що ви зробите його знову, і знову будете казати, Господи, прости, стоячи на колінах, хрестячись, молячись і даючи поклони, часто не Богу, а якомусь святому, намальованому на картині, ще й не знати, чи він святий. І що він приніс в церкву, цей святий. Я не ставлю нікого під сумнів. Бог їм суддя. Ну, де є в церкві бруд? Я повинен його що викидати? Хтось повинен брати лопату в руки, духовну лопату. Хтось повинен піднятися, щоб сказати, це є спомин про смерть. Досить думати по-іншому. Це Христос сказав. Ради цього Він пішов на хрест, щоб ми, згадуючи про Нього, пам'ятали завжди, що сталося там на Голговському хресті. Ісус власноручно показує, а як здійснювати спомин про смерть? Як здійснювати? Я розумію, якби я придумав свій якийсь ритуал і почав його проводити не як Ісус. Я знаю, вони вже давно всі зачепилися б, ті противники, які противляться істині. Вони б давно бомбили б, але вони не мають, за що зачепитися. Ви подивіться, за Ісуса чіплялися, якщо навіть. Просто людина, яка не знає про Ісуса нічого, і дати книгу прочитати Євангелію просто з тілесної сторони, не з духовної, бо це духовна книга для нас. А для багатьох людей вона залишається тілесною. Вони би читали і сказали, ну чого вони на цього Ісуса налітають? Ну чого Він зціляє людей? Вони кричать, нехай не зціляє в суботу. Що це вони придумали? Яка субота може більше бути від творіння Божого? Вони весь час налітали на Нього, коли він говорив правду, коли він казав, що їхні серця лукаві, що вони груби побілені. Тобто він приходить і вчить, що робити. Невже Ісус Христос вчить співати дурних пісень за столом, чи проклинати, чи заздрити, чи підготовку робить для того, щоб вбивати ті, хто йому не вірять? Він прийшов спасати, Він прийшов віддати життя своє. Чи чує сьогодні серце твоє? Ти прийшов сюди, можливо, в перший раз прийшов, може, в другий. Я не знаю. Чи чує серце твоє, що Христос прийшов ради тебе, що Він прийшов, щоб подати тобі руку спасіння з Голговського Христа? Щоб ти почув нарешті істину, ось правда, це написано в Євангелії. Ми не хочемо нічого від вас. Ми лишень просимо вас, ми чуєте, не те, що ми хочемо, а ми просимо вас примиритися з Богом. А як примиритися з Богом? Так і говорить Господь. Хто прикличе ім'я, моє, той спасеться? Що складного сказав зробити Ісус? Часто люди починають казати, я ще трохи почищуся, я трошки позбавлюся, я кину курити, я вже не буду пити, тоді я прийду, бо якось незручно прийти, я такий брудний, я тобі хочу сказати. Ти будеш завжди брудний, поки не приймеш Ісуса Христа. Щоб почути, що ти чистий, тобі треба стати тут і сказати, це я, Отче, прости мене. Я призиваю ім'я Ісуса Христа, прийди і поселися в мені. Вирішити, ти сам не можеш. Але сьогодні ти чуєш слово, і ти чуєш, як це треба зробити. І ти будеш сидіти і будеш казати, я не знаю, чи я це маю робити. Інші ж я не бачу, що роблять. Але ж зараз Дух Святий торкається твого серця вогнем, любов'ю Христовою. Ця любов настільки палає. І ти чуєш, як ця любов огортає, ти вже думаєш, Боже, можливо, я, на що сюди прийшла чи прийшов? Але ти прийшов туди, де тобі говорять правду, де тобі говорять істину. Тебе ніхто не прив'язує до церкви. Тебе запрошують прийняти Ісуса. Тебе запрошують стати в тілі Христовому, членом тіла Христового, де голова сам Христос. Запрошують туди, де тобі розкажуть про Христа, справжнього Христа, істинного Господа нашого. Розкажуть про любов і будуть являти любов один до одного. Це надзвичайний стан перебувати в тілі Христовому, в сім'ї Божій. Це надзвичайне, це пояснити неможливо. Коли ти народжуєшся згори, до тебе приходить розуміння. Це про жертву Христа, що за тебе заплачено дорогою ціною, життям Ісуса, кров'ю Ісуса, яка текла з Нього, з всього Його тіла, з голови. Йому одягнули вінець. Ми згадуємо про це Ісуса, як ти вмирав на Христі, щоб потім сказати цю найкоротшу молитву, але саму приємну серцю кожного, хто прикликав Його ім'я. Отче, прости, бо не знає, що творять. Справді, чи знаємо, що творимо? Коли живемо в світі, наче і світ це вже робить, наче і ті роблять, і ті, і ми вже зживаємося цим гріхом, і нам здається, що все нормально. І ми йдемо дорогою в нікуди, думаючи, та нічого, є біла полоса, потім чорна полоса. Ця чорна полоса все рівно то має колись закінчитися. Ви чули таке? Люди не знають, як протистати цьому. Христос вчить. Люди не знають, що робити. Христос вчить. Люди не знають, куди йти. Христос вчить. І Він дає через своїх, Він дає розказати це іншим, які теж стають своїми, якими? Божими Христовими. Алілуя. І все це кров Ісуса. Сила крові, Алілуя. дає нам віру в те, що ми прощені, і ми маємо життя вічне. Я зараз звертаюся, я знаю, я повинен це робити, бо це місія, яка покладена на кожного християнина, не тільки на мене. Кличте їх. Я стукаю в їхнє серце через ваше слово. Якщо хтось встидається і не знає, як це робити, як це покаятись, як це прийняти Ісуса Христа, що вам розказати всі гріхи? Ні, нам не треба. І Богу не треба. Чуєте? Але чи ви відчуваєте цю свою гріховну натуру, що ви грішні? Якщо ви відчуваєте ваше місце зараз тут, вийти сюди. Перед цим столом благодаті, це стіл благодаті, за нас заплачено. Всі, хто прикликали Його ім'я, за нас заплачено. І Господь каже: я стукаю в твоє серце, відкрий його. А буде все так? Отець мій небесний, прости мене. Грішна я. А що далі? А далі ти прикличеш ім'я Господнє і запросиш його в своє серце. А що далі? А далі ти станеш новим творінням? Це обіцяв нам Господь. Він робить все нове. Старе все минуло, тепер буде все нове в тебе. Він не обіцяє, що спокуси не прийдуть до тебе і проблеми не торкнуться тебе. Вони захочуть прийти, але ти будеш тоді мати дух Христа. Дух Христа. Тому нове творіння. Бог новить нове, творить нове. Як часто потім люди кажуть, Боже, скільки ти говорив? А скільки я не вставав, ти знов говорив, я знов не вставав. А інші слухають і думають, та вже вставай, де ти тут? Щоб ми пішли далі, Алілуя. Де ти тут? Де ти тут? Сестра, брат, вставай. Ми хочемо, щоб ти прийняв Ісуса, Ісуса за Господа, так, як написав Христос в Книзі Євангелії. Євангелія ж має силу. Якщо не робив це ти, зроби це зараз, щоб море свідків, Алілуя, щоб небеса раділи. Що вартує твоє життя тут на землі? Без Христа. Боже, скільки я часу провів без Христа. Я ходив, поклонявся, не знаю. Я всьому поклонявся. Направо поклонився, і наліво поклонився, і, на, і коротше, ззаді і поклонився. Все, поклонився, свічку поставив, а деколи 5, і 10. Знаєте, прийшов, гроші трохи є. І мається на увазі кину, там. А вони кажуть, скільки здачі дати. Я кажу, на всі постав свічки. І ті свічки горять, що вони давали мені? Та стільки людей не мають, що їсти. А я свічки ставлю собі, знаєте, заслуги якісь роблю. А знаєте, як ти трохи маєш, тебе зустрічають. Добрий день, пане Михайле. Добрий день. Я теж відкланювався. Не то я і зараз кажу. добрий день. З поваги. Я не поклоняюся нікому одному Господу моєму. Я знаю, що і ви так само. є ввічливість. Ісус Господь. Ісус чекає. Вставайте. Ходіть сюди. Ходіть, Він кличе. Ісус каже: Що ти вибереш? Життя чи смерть? Вибери життя. І підемо далі, наповнюючись Словом. Ісус Господь. Слово Господнє говорить ще про одне. Людина, яка не народжена згори, тобто людина, яка приймає тіло і кров. Недостойно, вона приймає собі на хворобу і на смерть. Я тому повинен застерегти кожного, хто сидить тут. Якщо ти не прийняв Ісуса Христа за Господа, а можливо, ти не приймаєш Духа Святого, а можливо, ти не приймаєш істини. Я пропоную тобі зараз покаятись в цьому. На своєму місці просто скажи Богу, що ти приймаєш все, що Він написав, все, що там написано, це Твоє. Воно ради тебе було зроблене. Ти повинен в повноті це все прийняти. Не беріть, що я оце приймаю, бо моя церква приймає, а оце я не приймаю. Ні. Хай буде повнота, тому що Христос в повноті віддає нам в благодаті все, що Він звершив, а не в якихось кусочках розумієте, роблячи з Ісуса Христа з Його Слова якесь сколіозне тіло, духовне. Тому я вірю, що тут є кому покаятися, і я вірю, що тут є кому сказати Господу, в чому ваша проблема. Це буде краще. Я просто раджу. Звичайно, вибирати вам, чи приймати це, чи не приймати. Я прийняв повноту Христа. Я прийняв все, що Він дав. Я приймаю все, що Він дає далі. Я розвиваю всі дари, які він дав. Розвиваю і стараюся, щоб бачити у вас дари. І в кому бачу, я стараюся, щоб цей дар розвивався, щоб він міг служити церкві, чуєте, нам всім. Щоб любов наша була в першу чергу тут являлася, в сім'ї Божій, в церкві, тому що Христос дає нам нову заповідь, щоб ми любили один одного так, як Він полюбив нас. Ось, Ось є підтвердженням того, що Він сказав. Як я вас полюбив, як він нас полюбив? До смерті Хресної. Чи ти любиш свого брата, який сидить біля тебе? Знаєте, дуже часто зараз проповідники кажуть, скажи той, що сидить біля тебе. Я тебе люблю, як Христос. Ну скажи. Кого? Мене? Слава Богу. Алілуя! Я їй вірю. Чому? Бо ми дружимо. <плес> я як приїжджаю до нас додому, холодильник відкритий. Все гаряче. І вона любить мене. <плес> і ми любимо теж і, і сім'ю її. Справді, але що я вам хочу сказати? От як я зараз попрошу вас, щоб ви все-таки сказали один одному: Я люблю тебе, як Христос. Ти не Христос, а Христос є в тобі. Для чого? Щоб після того, як ти скажеш, ви обмінялися телефоном і три рази в цьому тижні зідзвонилися. Аня, три рази мені мінімум подзвонити, а я тобі. Вже вийде шість разів, уявляєте? Тільки не говоріть своєї сім'ї. Скажіть комусь, кого ви не знаєте. А то в сім'ї, то ви кожен день бачите, що там ще дзвонити? Я подзвонив, ага. але і це послух. І це послух. Я вам хочу сказати надзвичайна річ послуг. Не Михайлові, а послух слову. Що я сказав поганого? Я сказав те, що Христос сказав. Я дуже вас прошу, зробіть це, обміняйтесь телефонами вже тільки в кінці, добре. Щоб ви змогли справді, я вірю, що кожному з вас буде що сказати. Можливо, перший дзвінок буде такий, знаєте, мовчазний. Привіт. Ну, я подзвонив. Як в тебе? Добре. А в тебе? Слава Богу. Ну, добре. Добре, я чекаю дзвінка. І тут ти чуєш, як Дух Святий каже: А в цьому? Хіба в тебе добре? А чому ти братові не сказав, щоб він помолився разом з тобою чи з сестрі? А в цьому? Хіба ти не пропадаєш? Хіба ти не знаєш, не маєш виходу? Чому ти не підійшов, не сказав братові? А можливо, він якраз і може вирішити тобі це питання, допомогти молитвою в першу чергу, звичайно, з надією на Бога. А можливо, це в нього просто лежить дома, йому не треба. Виявляєте? Вчимося. І я дякую Богові, що ми не будемо просто говорити один одному. А ми будемо ділитися любов'ю один з одним. Любов'ю Христа. Ми пізнаємо один одного і пізнаємо, а справді, чи ти наповнений Христом, чи ти наповнений Його Словом, чи ти просто наповнений знаннями. Знання вони... Ну, можна використати, знання, звичайно, так. Але головне використати ці знання, щоби жити цим. Я нічого не додаю і не віднімаю. Чому? Я боюсь порушити волю Божу. Я боюся порушити Слово Боже. І не за того боюсь, що мені Бог навіяв страх. А я боюся, тому що занадто дорогою ціною я куплений. За мене Ісус віддав життя, так само, як за кожного з нас. Бо я боюся сказати неправду або додати щось чи відняти? Я думаю, що багато мертвих, які б зараз тут лежали б, вони б встали і покаялись. А ти живий і не можна тебе пробити. Чому? Як закаменіло серце? Що тебе просять? Просять тебе, ти будеш завтрашнього дня приходити сюди, замітати, ти будеш мити вікна, ти будеш служити тут. Ти повинен служити, ти повинен приходити. Ми, роз... Ми тебе запишемо в графік, ти будеш платити десятини. Ні, двадцятини спочатку. Тому що за минулі роки ти ще не дав. А як даш більше, то ми тобі навіть скажемо, от у нас є. Навіть не знає, як їх назвати. Алілуя. Ісус Господь. Ісус кличе тебе. Він кличе тебе з Голговського Христа. Тому що твої гріхи роками нечистивців Його розіп'яли. Хто покаявся, Господь сказав: Я не згадаю тобі гріха. Але ти розумніший, ніж Христос. Ти весь час собі згадуєш гріхи, правда? А Він сказав: Я не згадаю тобі. Ти не маєш права нікому згадувати. Він стукає в твоє серце, чуєш? Що ти вчепився, Михайло? Я не вчепився, просто Ісус мені посилається, я не можу, мене слова інші не приходять, я не можу далі продовжувати. Я можу лише говорити про смерть Ісуса Христа, про Його смерть, про Його мухи, про Його страждання, тому що я за цим столом сижу, і мені так хочеться, щоби Ти сьогодні приймав тіло і кров Господню вже людину, яка прийняла Христа. Яка народилася згори, а не думала, я народжений, тому що я колись щось сказав. А чи справді ти відчуваєш це в своєму житті, які чудеса навколо тебе, що вчора сталося навколо тебе? Господь сказав, вас будуть супроводжувати чудеса і знамена. Мені не потрібно твоє чудо 20-річної давності. Мені потрібно що було сьогодні. По крайній мірі, вчора. Нічого не було. Страждання, переживання, болі. А можливо, тобі Бог вже й зробив щось, можливо, у тебе перестало щось боліти. Можливо, в тебе після розмови з християнином, справжнім християнином, в тебе наступила свобода. Якась відпала, будемо казати, твердиня, яка тебе мучила? Він не відпускає мене. Він каже, клич, клич, клич! Алілуя. Я кличу, я говорю, Христос вмер за тебе. За тебе вмер! Чи ти махаєш головою вправо, чи вліво, ну він за тебе вмер. І він сказав: по-іншому ти не можеш прийти до мене. Не можеш, ти іншого шляху маєш. Що ти кажеш: Господи, Господику, я люблю тебе, Господику, прийди, я так люблю тебе, я так щиро люблю тебе, я так шукаю тебе, Ісусику, Ісусику. Здавалося, як, як правильно говорить, як жалібно говорить, як, взив, як здається, взивають до Ісуса. Воно вони не взивають до Ісуса. Вони весь час каються і весь час сповідаються. Бо Вони вірять в викупну кров Ісуса Христа. Вони просять милості, вони не вірять в те, що сталося на Христі Голговському. Чому? Який дух керує цією церквою? Який Дух керує тобою, Господи? Ти просто задумайся, що на Відбувається на Голгофі. Це тільки задуматися. Той же час, коли серце плаче, воно радіє, що тобі не треба буде бути в пеклі, бути в стражданнях, в муках. Я би міг нічого більше сьогодні не проповідувати. Але нам треба йти далі дорогою Христа. Далі Христос хоче, щоб ти йшов разом. Разом з нами, дорогою Христа! За Христом! Бо радісно бути в сім'ї Божій, в тілі Божому. Ісус Господь! Допоможе! Халілуя! Дякую тобі, Господи. Я дякую тобі, Ісус, за твою смерть, за твою жертву, за ті страждання і муки, які ти переніс ради кожного з нас. І дарував нам благодать. Дарував нам віру, дарував нам проповідників, дарував нам учнів. Все ти і все через тебе. А було так, він сказав, будете робити це на спомин про смерть мою. Він ішов на хрест. Він ішов на смерть, щоби твоє серце заспокоїти. Коли ти приймеш його, твоє серце, щоб заспокоїлося. Щоб в тебе є Господь, який прийшов ради тебе. Щоб радість твоє серце прийняло. Господню радість. Знаєте, я бачив людей, які люди допомагали закрити їм кредит. Можливо, не великий, а для них був великий. Приблизно десь біля 20 тисяч гривнів. Ну, в еквіваленті це скільки? 800 десь доларів. Я вам хочу сказати, коли ця людина допомогла закрити їм кредит, цей, бо вони не могли вже ні проценти сплачувати, ні вже кредит, тому що газ, світло, ще якісь витрати, роботи, де хто позбувається і приходиться на меншу зарплату, йти. я не знаю, які там проблеми. Я знаю цю історію. Я знаю, коли цим людям допомогли. Я бачив їхню радість. Я бачив, що вони не очікували такого від людей. Я бачив, як вони готові були чуть не руки цілувати. Якби їм сказали, поцілуй руку чи поцілуй, ну я не знаю, там я не говорю про погане щось. Я говорю, що вони виконали би це. Христос нічого не дає виконувати. Він вмирає замість тебе, а ти що думаєш? Уявляйте собі, яких небудь 800 доларів, і ти готовий дякувати і дзвонять, і дякують, і дякують, і дякують. Христос ради тебе вмирає, щоб ти мав життя вічне, щоб ранами в свої рани взяти твої хвороби і немочі і понести на хрест, щоб взяти твою бідність, щоб ти отримав благословіння Отця і ти думаєш. Ти можеш купити спасіння? Що ти можеш дати, якщо все належить Богу? Halleluja. Ісус, я коли про це думаю, що ти зробив ради мене, Господи, я, я лежати в ліжку не можу. Мені інколи хочеться встати і сказати, Господи, так дякую тобі, що Ти зробив це, бо я би не знаю, як би я жив. Я б не знаю, якби я далі кричав і казав, Господи, що робити. Якби я не пізнав цього, якби я не прийняв цього, якби ти не дав мені це прийняти, це спомин. Ісус сказав: згадуйте. А що згадуєш ти? Своїх два гріхи? Що мені сказати священнику? Той гріх чи той гріх? Ні, той скажу, той. Ой така черга, то так довго не можна говорити, треба сказати тільки один-два і все. Другі стоять, мається на увазі знов же, як кажуть, хрещені Духом Святим моляться на мовах. А, а вони не думають, що вони нічого не роблять, вони просто стали простими прихожанами, сидять на кріслах. Добре, їм уютно. А в нас краща церква. В нас не бухають. А у вас п'ють. І вони що? судять? Ми не маємо права судити. Світ. Ми прийшли, щоб спасати світ. Це місія наша. Ось вона, ця місія. За це пролита кров і приломлене тіло Господнє. І Він сказав: ідіть і навчіть. І воздавши хвалу Отцю Небесному, і ми воздаємо тобі хвалу, Отче, за те, що ти прислав Сина свого єдинородного, улюбленого ради нас на цю землю, щоб ми мали життя вічне. Викидайте зараз свої твердині, виганяйте їх з себе, розрушайте, питайтеся Духа Святого. Він не буде мовчати. Як ви будете говорити, він не буде мовчати. І взявши хліб, вони, він приломив його. За цим столом відбувається все, що відбулося на Голгофі. Ісус знав, що сила проповіді є саме в проповіді про Голговський хрест, про Його смерть, про Його кров, яка має силу умити людину від всякого гріха. Благословивши і приломивши хліб, він дав учням. Пам'ятайте, ви стаєте сопричасниками тіла Господнього. Ми одне тіло, бо одна голова є Христос. Ми об'єднуємося в Слові Господньому, в любові Христові. Інколи складно слухати все, що ви чули, але мені не складно. І ті, хто прийняли Христа, ті, хто вже живуть цим, їм приємно це чути. Це слова, які мають силу і надихають нас на те, що все, що сказав Ісус Христос, все збудеться, і все збувається, і все живе і сьогодні. І дав учням. Потім Христос взяв чашу. Це кров моя нового заповіту, яка за вас проливається. Вона за вас проливається. Вона має силу омити від всякого гріха, самого страшного грішника. Вона має силу змінити твоє життя на життя в дусі Христа. Вона дає тобі дорогу до праведності. Кров Христа. Вона перемогла діла дьявола. І ця перемога дана нам. Ті, хто прийняли Ісуса Христа за Господа. Ті покликали, хто покликав Його ім'я. Я дякую тобі, Ісус, що Ти дав нам це розуміння, що Ти відкрив нам Слово через Духа Святого. Я дякую, що ти зробив і звершив це з любов'ю. З любов'ю. Чуєте, з любов'ю. Він ішов на ці муки, на страждання, на те, що Його прибивали до Христа з любов'ю. До кожної людини, самої можливо, сьогодні закинутої. Але він ішов з любов'ю, щоби ти, отримавши Його любов, прийняв Його любов і цією любов'ю наповнював світ, щоб і світ пізнав Ісуса Христа. Твердо не хитаючися, стоячи на істинах, чуєте, не хитаючися, а нічого сьогодні так, завтра так. То що ти просиш у Бога, коли хитаєшся? Цей стіл самий дорогий для кожного християнина. Бо ми згадуємо цю велику істину любові Божої про смерть Ісуса Христа. Він воскрес. І ми радіємо Ісусу. Твої обітниці збуваються, сила твоя діє. І ти вчиш нас Духом Святим далі йти дорогою твоєю. Щоби почути ці надзвичайні слова: Увійди. Ввійди до мене там, на небесах. Щоб ти не боявся, що ти на суд приходиш, написано. Що ми на суд не прийдемо. Діла наші можуть пройти як через вогонь. Чому? Бо будуть діла Божі, а будуть діла твої, твої згорять, а Божі залишаться. Тому збирайте собі скарби тут, щоб вони на небесах були скарбами. Я благословляю вас. Він взяв чашу і благословив її. Ще раз скажу це кров. Нового заповіту. Якщо хто живе старим ні, все, все нове, старий заповіт: має сили. Новий прийшов. В новому заповіті є сила, влада і життя. І це є Христос. Старий говорив про прихід Христа. Новий говорив, що Царство Боже. Явилося вже в Ісусі Христі на землі, і все збулося. Я благословляю вас в пізнанні цього, благословивши він дав учням. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах, ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами. Накличемо вас і будемо раді чути, працювати разом. Заходьте на наші канали Християнські зустрічі.